готова долучитися до міжнародної гуманітарної місії. Про це Петрові Порошенку в телефонній розмові сказав президент Грузії Георгій Маргвелашвілі. Він висловив співчуття з приводу ситуації на Донбасі, заявив, що грузини як ніхто розуміють українців, адже самі пережили російську агресію. Маргвелашвілі наголосив, що Грузія повністю підтримує Україну у боротьбі за територіальну цілісність та суверенітет. Петро Порошенко подякував за солідарність. Він заявив, що, цитую, в обох країн існують спільні виклики, але є й схожі завдання, зокрема, імплементація угоди про асоціацію з ЄС. Порошенко і Маргвелашвілі домовилися продовжити діалог на початку вересня у рамках саміту НАТО у Ньюпорті.